До зими готуються рятувальники на Львівщині. Щороку їм доводиться шукати в горах майже 400 людей. Зараз проводять навчання у Карпатах. За легендою, туристи загубилися на високогір'ї. Разом з кінологами, водолазами та рятувальниками була і наша Христина Гашенко. Карпати, неподалік села Нижнє Синьовидне. У річці стрий мікроавтобус. Заднє та бокове скло вибиті. Всередині потерпілі. За допомогою спецтехніки рятувальники відкривають водійські двері і салону мікроавтобуса дістають потерпілого. На щастя, це манекен. Двері були заблоковані, водій був притиснутий. Я замітив пасажира, я зразу вийшов до пасажира, витягнув пасажира на берег. І тоді дав сигнал, що потерпілий водій, він цей притиснутий. Приїхали рятувальники, ми вже тоді лебедкою причепили до моста, тоді ми вже витягли на воду. Так працівники ДСНС тренуються рятувати людей у гірській місцевості. За легендою, тут загубилася група туристів. Тож на катамарані з ношами та спеціально тренованим собакою рятувальники переправляються на інший берег. Кілька хвилин і чотирилапий знаходить травмованого туриста. Ці собаки особливі, можуть знайти за запахом усіх людей на місці можливого зникнення. Туриста із травмами ноги на ношах переправляють через річку. Тим часом інші рятувальники зі скелі спускають травмованих. Одного переправляють канатною дорогою. За легендою, він впав зі скелі, важко травмувався. Умовно була травма спини. В одного і в іншого травма руки, голови і ноги, які неможливо було евакувати іншим способом. Потрібно було тільки в ношах і з використанням спорядження. Головне правило для туристів – завжди повідомляти рятувальникам свій маршрут, а ще мати добре заряджені телефони, теплий одяг, їжу та сірники, аби зігрітись біля вогню. Коли вже людина потрапила в якусь таку небезпеку, заблукала, що часто буває, не намагатися самостійно до останньої хвилини надіятися, що я виберуся і, значить, буде все благополучно, а вона ще більше попадає в таку пастку і психологічно, і чисто фізично не може знайти вихід з цієї ситуації. Тобто треба відразу телефонувати на телефони 101 чи 112. Якщо ж нема поруч телефону, треба випустити сигнальну ракету. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.